Ігор Шурма, запитання до вас. Як ви оцінюєте всі ці історії з обшуками? Чи є тут очевидна відповідь президента Зеленського на ці заяви, які звучали у прямому вімкненні у Фейсбук Федини і Марусі Звіробій? Добрий вечір, студія, добрий вечір, глядачі. Знаєте, мене найбільше що вражає, що сьогоднішня подія, допустимо, наша студія, так, транслюється на всю Україну. От сидять люди зараз в інших куточках, там, де йде війна, там, де є біда. І вони дивляться цей телевізор. У нас теми важливішої нема. А чому? Правда? Я цього, відверто кажучи, обговорення цього не розумію. Я вам поясню, чому. Ви подивіться в Фейсбуці на поведінку Марусі. Я не заперечую її активність, її роботу на волонтерському русі, питань нема. Но коли тут іде мат-перемат, ідуть якісь несенітниці, в тверезому чи не в тверезому стані. І це все йде зі Львова, який звучить як великий Львів, культурний. Ну, люди добрі. Ну, давайте тоді ставити все на свої місця. Дивіться, ми говоримо, що є тиск СБУ, прокуратури, ДБР. Я перепрошую. Її товаришка, яка тут сиділа, Софія Федина, вона є в партії пана Олега, так? Там одним з членів є Петро Порошенко. Він ж постійно говорив, що судова реформа – це одне з найуспішніших реформ, яка відбулася. І в СБУ, і в тому числі. І ми замість того, щоб почути від неї, що, напевне, я була не права. Вибачте мені за мою нецензурну лексику, яка пішла на всю Україну, пішла зі Львова. Я не хочу, щоб Львів мав дотичність до того, що я говорила. Нас сьогодні повели в іншу сторону про бронежилети. Там, може, є рація, я не сперечаюся, абсолютно. Але давайте ми тепер собі тут дамо відповідь. Ну, люди добрі, ну, нас дивиться не тільки наша студія, те, що відбувається в Україні, за нами слідкує світ. Ну, ми можемо не підтримувати президента, ми можемо бути незгодними з його політикою. Ну, ми не маємо права публічних осіб випускати в публічність тих, то опускають рівень України до мату безкультур'я і погроз. Михайло, я вам зараз... В нашому ефірі ви думаєте... не звучало. Дозвольте, Почекайте. Те, щоб звучало тут в ефірі, не стало причиною реакції пані Турчук. А я вам далі скажу. А ви подивіться, що вона сьогодні прокоментувала. Політичних лідерів минулого України. Хочете про обозревателів, написано, що вона прокоментувала далі. Далі йде погрози, з тобою станеться те, що мало статися, знов іде мат. Так, Я вас дуже прошу прокоментувати заяву Добкіна. Проте в ефірі також прямому він сказав, що треба вішати, не буду говорити кого, тобто ви не погоджуєтесь. Попереднього президента України, теж заява не є коректна. Те саме відношення до слів Добкіна, як до її слів. Дозвольте, це неприпустимо. В публічній політиці це неприпустимо. В нас не зовсім публічна політика зараз. Україна зараз у війні. Так, між іншим, перше. По-друге, я не буду коментувати ваші слова, з огляду на те, що нема потреби їх коментувати. Сьогоднішня влада не вчиться на помилках попередніх. Одна помилка, базова. Наказ про побиття студентів. І вся країна встала. Вони забулися, що країна пройшла вже війну, і таке поняття, як військове побратимство, воно нікуди не ділося. Нікуди не ділося. Так ви задінете когось з побратимів. Воно ж потім набіжить. І то, що людина, яка воювала і бачила трошки набагато більше, ніж ми з вами, і їй можна. Повірте мені, їй можна говорити все, що вона думає. У мене був випадок, закінчую. Випадок. Молодий хлопець, 24-та бригада, наші, от, львівські, в Зеленопіллі збирав рештки, залишки друзів, яких просто покосили. Він після того перестав розмовляти. І ви вважаєте, що вона десь якесь тверде слівце до влади сказала? От тим людям, а це 300 тисяч людей, які пройшли і мають учасника бойових дій. Ви вважаєте, що їм після того, що вони бачать в країні, не можна? Можна це сказати. І влада має ковтати. І Верховний Головнокомандувач ковтати має. А це не страх влади. Це не страх. Це залякування. Оцей прихід,
Це залякування всіх тих, хто має іншу думку. Ну, хто там на мене там голову підняв? Хто там на мене? А ну, я зараз приструню вас всіх на місце. Та не приструните на місце всіх. А я от хочу... Пане Руслан, я вам можу сказати так. Влада себе всі часи вела. Я не заперечую жодного слова. Я говорю про інше. Україна не повинна асоціюватися з безкультур'ям. Ну, це не означає, що люди, які дійсно жертвують своїм життям, і є на межі життя і смерті, мають право це право. Коли будете виносити отак на по частинках своїх побратимів, от тоді, вибачайте, мать на перемать такий стоїть. І коли людина пройшла це, я їй все прощаю, бо я це сам бачив, коли це все зроблено. І тому моменти коректності. Верховний головнокомандувач, який воює разом з нею, сьогодні, в нас війна сьогодні, це все приймає з розумінням. А якщо він не верховний головнокомандувач, то він зразу її ставить, вибачайте, на місце.